післязавтра Великдень. Тому ми вирішили дізнатися, чи фарбують яйця хросанці та чи пекуть паски. Ми збираємося з друзями, з родственниками, всі з'їжджаються на дачі. Масло, яйця, сахар, мука, молоко, все, печи паски. Ми дуже любимо пасочки пекти, ми свої ми не покупаємо, ми тільки робимо своїми руками. І крашенки робимо теж своїми руками. Це наша своєрідна традиція, я вважаю. Я католик, всі остальні православні. То есть мы отмечаем, как правило, две Пасхи. Всегда празднуем, украшаем дом, вот, Пасхи печем, яйца выставляем, в церковь ходим. В кругу семьи, вот, собираемся и отмечаем.